укриття! Заходи сюди, ззаді, ззаді. Дивіться, як я роблю. Дай. Ще одну. Я. Ще одну. Є контакт. Коли готові, ви стріляєте. І вони вбігають. Ми сюди ходили. Де нам зайняти позицію? Давай, давай, давай! Замена! Так, в мене 4. 5 магазинів залишилося. Я готов. Давай, давай. Тебе магазинів більше нема. Давай, вістріше, сюди, сюди, в бік, у бік. Уліво. Перфект.